Ten proces. Szanowni pasażerzy, bądźcie uważni i obereżni. Was obsługuje prywatne przedsiębiorstwo Edit Trans. Wychodźcie na kraj. Тримайтесь за поручні. Не забудь пристегніть ремні свої. А взагалі, якщо по-серйозному, то ми знаходимось на борту літака, який прямує до острова Бора-Бора. І з нами Бора-Борщиця їде. І головний бригадір Бора-Борщик. І зараз я теж вам представлюсь, ваш головний оператор за операторським пультом. Главніший Бора-Бора-Лісимус Юрій Руденко. Взаємна зйомка. Ви маєте унікальну можливість передати привіт мамі, таткові, друзям і перечислити всіх своїх корішов. Олєшку Нагієва. Особистий привіт від Бора-Бора Лісимуса. А від мене і від нього особливий привіт нашому тимчасово відсутньому колезі Жекі Бритому Рябчику Анці, а також Елінці. Ми в режимі онлайн передаємо привіт із борта літака Боїнг. Дякую за увагу, щасливої дороги і м'якої посадки.